Він єдиний з італійських аристократів, який мав честь святкувати разом із англійською королевою 90-й ювілей її величності. Творець венеційського карнавалу, принц Моріс, знаний в усіх ексклюзивних клубах Європи. Маурицио Агості до Києва приїхав лише на кілька днів, однак нашим журналістам вдалося провести з ним кілька годин і зазирнути за лаштунки життя аристократа. Яскравий, емоційний, неповторний, експресивний, неземний та безмежно талановитий. Він змінює вбрання залежно від настрою, події та навіть години дня. Так само легко він змінює і маски. Ікона нічного театру Європи та майстер венеціанського карнавалу Маурицио Агості, більш знаний як італійський принц Моріс. Нині італійський ідол у Києві. Це пісня Казанової, в якій мовиться, що задоволення кохати лише секундне, а біль від кохання вічний. Тож, будьте обережні. Його часто асоціюють із Казановою, адже саме цю роль на площі Сан-Марко він грає вже понад 20 років. Актор, співак, діджей, виконавець та режисер театралізованих постановок і вечірок. Він виступає 4 мовами у найексклюзивніших театрах і клубах Європи. Та венеціанський фестиваль займає особливе місце в його серці. Венеційський карнавал – найвідоміший карнавал в усьому світі. Ріо-де-Жанейро і Венеція – найпопулярніші. Венеція, звісно, елегантніша, культурніша, і я по-справжньому це люблю. Як ви знаєте, я на зразок посла, який представляє Венецію та наш карнавал. І це дуже добре та навіть весело інколи. Але це так само глибоко. Карнавал у Венеції щось непересічне. Це наші традиції, історія. Адже ми його проводимо ще з далекого 11 століття. Принц Моріс у столиці України вдруге, і оскільки в його житті релігія, традиції та історія є неймовірно важливими, оминути українську святиню Софію Київську просто не міг. Він часто дивиться догори, розглядаючи кожний купол, дзвіницю, будівлю, неквапно прогулюється коридорами та допитується до деталей. Дуже схоже на їхній Венеціанський собор Сан-Марко. Ми ходили і шукали ті моменти, які дуже схожі між історією собору Сан-Марко і собором Святої Софії. Він це побачив і страшенно цьому радувався. І за філіжанкою запашної кави ділиться емоціями. Я дуже вражений. Це ваше древнє минуле. Зображений початок історії цієї прекрасної країни. Я християнин, тож для мене це багато що значить. Релігія, історія та традиції. Змінивши ресторанний костюм, вже не за кавою, а за келихом білого, зізнається, що залюбки провів би венеціанський фестиваль в Україні, поєднавши їхні та наші традиції, бо вважає мистецтво і культуру тим, що об'єднує і наповнює життям. Ви маєте унікальну, дуже давню історію. Ви є дуже важливою країною і досить великою. Тож святкуйте вашу свободу, вашу незалежність і ваш особливий стиль життя. Тут я відчуваю себе немов вдома з гарними друзями і гарним вином. Аліна Матвійчук, Євген Степанов, телеканал Київ.